О, это будет, значит, если звездное небо над головой, мы пойдем в планетарий. Пиши, планетарий. Катерина та Юрій розгадують цитату Іммануїла Канта і вирушають на пошуки однієї з локацій філософського історичного квесту «Дніпром». Учасники отримують лист завдань і скласти собі маршрут, знайти кожне це місце, на тлі його сфотографуватися усією командою. І потім в кінці вони показують мені фотографії, ну і я їх перевіряю, чекаю, чи правильно вони знайшли місце. Знайомство із містом у такому форматі організовують вже у шосте. За 2.5 години учасникам квесту слід відшукати 10 локацій. Це завуальовані, зашифровані місця, котрі треба знайти. І зашифровані вони завдяки філософії. Там є цитата відома дуже Іммануїла Канта, і вона наводить на планетарій. Команда дніпрянки Катерини та киянина Юрія участь у квесті бере вперше. Вирішили і на місто подивитися, і власні знання перевірити. Я живу в Дніпрі, але я дуже мало знаю в місті, тому вирішила таким образом викрутитися і показати чоловіку його. Наконець-то віддохну тут. То все працювало, тепер не буду працювати. Так осознанно не искала. Всегда собирала информацию какими-то отрывками. Ну, например, знаю, где дом Блаватская, знаю, где стоит памятник Ломоносову. Но так, чтобы собрать это все воедино, абсолютно нет. Подсознательно. Да. Вот проверим вообще, насколько информация, которая владеет, совпадает с реальностью. Анастасія – постійна учасниця історичних квестів «Дніпром». Каже, сотні разів можна проходити повз будинок, але не помічати його краси. А у квесті стаєш уважнішою до дрібниць. Дивишся на своє місто, ну, якби таким новим поглядом, як турист, коли приїжджає в нове місто, дивиться скрізь і помічає різні деталі. Ми тут живемо, ми тут ходимо цими вулицями, нам воно якесь вже таке звичне і не дуже цікаве. А коли от в квесті приймаєш участь, то маєш змогу якісь дрібні деталі побачити. Цього разу дистанцію долають дві команди. Спритніша отримує подарунковий сертифікат на відвідування лекції з філософії. Оля Василець, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.